Віталій, хто це на столі лежить зараз? На столі хто це лежить? Это дичь, охота дичь. Відкрилась. Да. Скільки кілограм дичі? Ну так небагато, 12. З якого лісу? Чорного. Да. Вихована була чи не дуже? Не дуже. Не дуже. Тобто без вищої освіти, так? Да? А якийсь рецепт, як готувалося? По особому рецепту від шеф-повара. Пока секрет. Понял, пора подивитися. Зараз Віталій Бігун хоче підсунути бізнес-форум у Свиді за 12 кілограм. Є ще, будь ласка,